Здрастуйте, мої маленькі і дорослі радіослухачі. Українське радіо Рівне за допомогою хвиль принесло вам казочку, історію, яку сьогодні ви почуєте. Так, в цій казці будуть і хвилі, і рибалки, і навіть зоряне небо. Марія Манеро. Зірка, яка впала у воду. Жила собі в далекому куточку неба маленька зірка. Але їй дуже хотілося сяяти яскравіше, щоб усі могли її побачити. Зірка була незадоволена своїм становищем. До того ж, вона була трохи нетерпляча. Щоб привернути до себе увагу і затьмарити своїх подруг, зірка шукала гарне місце на небі і постійно рухалася. Але вона була ще молода і не виділялася серед інших зірок на небосхилі. Це її дуже засмучувало. Одного разу зірку охопило таке нетерпіння, що вона почала штовхати інших зірок, щоб зайняти їхнє місце. Зірка так сильно штовхалася, що раптом впала з неба. Вона летіла так швидко, що мало не розбилася на друзки, але, на щастя, впала у море. Тож зірка булькнула і попливла за водою. Через деякий час вона почула плескіт весел. Поряд на човні пропливав рибалка. «Допоможіть мені!» – закричала зірка. Рибалка здивувався, почувши серед моря чийсь голос, і подивився у воду. Побачивши маленьку зірку, він витягнув її. Вона тремтіла від холоду. Чоловік добре висушив її та поклав у своєму човні, який качався на хвилях, наче колиска. Зірочка задрімала, а коли прокинулася, рибалка на прощання поцілував її та кинув високо вгору, щоб вона повернулася на своє місце на небі. І з того часу зірка радо займає своє місце на небі. Вона не стала найяскравішою чи найвидатнішою, але вона більше не свариться з іншими зірками. Адже добре знає, що кожної ночі на землі її шукає рибалка. Він легко знаходить її, бо впізнає серед усіх інших, тому що для нього вона особлива. Чи любите ви дивитися на зоряне небо? Я люблю. Дивишся, а там велика ведмедиця. А оце полярна зірка. А десь поруч мала ведмедиця або ведмедик. На небі безліч зірок, навіть є такі, що рухаються, і кожна з них направду займає своє місце. Так і люди. Кожен з нас для чогось потрібен на цій планеті. Наприклад, зараз ми потрібні для того, щоб заснути. Я бажаю вам доброго, казкового, зоряного сну. На добраніч, мої хороші.